Окей. Шановні друзі, хочу привітати вас сьогодні на заході зустрічі з секції АСТ з фахівцем відомим Дж. Мораном, доктором філософії, засновником та виконавчим директором Середньоамериканського психологічного інституту і також екс-президентом Асоціації когнітивно-поведінкової науки. З діджеєм я знайомий через його книжки. Одна з них на мене є, це безпосередньо Committed Action книжка. Цінності дії. Можна перекласти? Okay, so good afternoon, everyone. And today I'm glad to see you at our event, and it is a meeting in the section of ACT. And today I would like to introduce you Dj. Morana. He's PhD, and he was an executive director of the society, and also he's ex-president of the conceptual ACBS. ACBS. So. And I know well DJ by his books, and I have one of his books. It is about committed actions. Це одна з книжок, яка перекладена у нас в Україні. Друга книжка – це по побудові концептуалізації в АКТі. So this is one of the books that we have translated on Ukrainian, and the second book is about conceptualization in ACT. І ми маємо надію, що буде перекладена ця книжка, ось остання книжка діджея, про яку сьогодні ми будемо говорити. And also we have hope that one day we will have also this book you're going to speak about today to be also translated. Ось хочу подякувати за організацію цього заходу Валерії Кваші та наданню можливості розширити наш Zoom Альоні Плотніковій. And also I'm grateful to Valeria Kvasha for organizing this meeting, and also thank you Alyona Plotnikova for expanding our Zoom abilities. So, dear DJ, you're welcome to speak. Great. Well, thank you very much. I appreciate this opportunity. Дуже всім вдячний, я дуже радий цій можливості. The talk is Finding Your Why and Finding Your Way. It's my latest book, so we're just going to talk about ACT using this approach. І сьогодні поговоримо про те, як шукати свої чому і як шукати свій шлях. І, власне, це є назва моєї останньої книги, і поговоримо про саме це в підході ACT. Now, we're starting around 10 o'clock New York City time, and we're going to talk for 90 minutes. І так, ми починаємо о 10-й за нью-йоркським часом, о 4-й за українським, і наш захід буде тривати 1,5 години. And I want to make sure that we're talking about this acceptance and commitment therapy approach. I want to leave time for Q&A at the end if we can. І я хочу сьогодні так змістовно поговорити про ACT-підхід, але також хочу залишити час на питання та відповіді. I will occasionally refer to tools to use with your patients, and they're in something called the digital toolbox. If you write me an email, I'll send you the digital toolbox. І періодично я буду повертатись до певних інструментів, надавати вам інструменти, які ви можете використовувати зі своїми клієнтами, і я маю таке ніби діджитал набір інструментів віртуальний, тому, будь ласка, хто в цьому зацікавлений, напишіть мені на електронну пошту, яка зараз на екрані, і я вам надішлю цей віртуальний набір інструментів. That is very impressive that you remembered everything that I said, Olva. I can't repeat what people in English say in English. Thank you. I'm trying to do my best. Ще й каже, дивуюсь, як ти запам'ятовуєш все, про що я говорю, бо я і англійською не завжди можу повторити, що люди мені говорять. Defining ACT. So, ACT is an evidence-based applied psychological science intervention. І так, як же ж ми можемо визначити ACT? Що таке ACT? ACT – це є доказовий, прикладний метод психологічних наукових втручань. And it has over 1,000 randomized controlled trials demonstrating its efficacy on important clinical and subclinical issues. Було проведено стосовно ACT уже понад 1000 рандомізованих контрольованих досліджень, які показали його
ефективність в певних клінічних та субклінічних варіаціях. This shows that the amount of research has been going up and up year after year, and we have 1,000 randomized controlled trials. От на цій діаграмі можете побачити, як з року в рік зростала кількість досліджень відносно АСТ, і на даний момент ми вже маємо більше 1000 незалежних рандомізованих досліджень. Acceptance commitment therapy is aimed to increase psychological flexibility. І терапія прийняття та відповідальності має на меті підвищити психологічну гнучкість. And psychological flexibility is the capacity to do this definition here. А психологічна гнучкість – це, в свою чергу, є здатність краще контактувати з теперішнім моментом, а також в той же час усвідомлюючи власні думки та емоції, без намагань їх змінити, без намагань змінити свої власні переживання, або без намагання бути контролюватися власними думками та переживаннями, і також намагатися бути залежним від ситуації, знову ж таки перебуваючи в здатності змінити свою поведінку відповідно до власних цілей та цінностей. What's new about ACT is that it's not about symptom reduction as a primary concern, but rather increasing psychological flexibility. І що тут нового про АСТ можна сказати, це те, що основною метою його не є зниження симптомів, тобто як первинна мета, а власне підвищення психологічної гнучкості. I want to reiterate that we still like symptom reduction, but it's not the primary concern. Ну, в принципі, хочу ще додати, що нам подобається, коли зменшуються симптоми, тобто це добре, коли так відбувається, але все ж таки це не є перше, на що ми звертаємо увагу. We're going to use a mindfulness-based approach. Також ми використовуємо підхід, оснований на mindfulness, на усвідомленні. Mindfulness is most effectively taught with experiential learning. Mindfulness найбільш ефективно пов'язується з експериментальним навчанням. Yeah. So would it be a good idea for us to try out an experiential mindfulness exercise? Ну як, хочете спробувати на собі зараз mindfulness вправу? Практично. So I'm going to invite you to get into a comfortable position in your chair. Ну, якщо хочете, тоді, будь ласка, сядьте якомога зручніше. в кріслі. Everyone just moved. Why were you in an uncomfortable position in your chair? От, але щоразу, коли вам здається, що ви сидите незручно, просто якось порухайтесь, тобто ви зараз знаходите зручну позицію. So what I'm going to ask you to do is make a commitment. От, і все, що ми зараз будемо робити, це ми будемо робити певні змістовні дії. Make a commitment to do one thing. Будь ласка, прийміть на себе відповідальність зробити зараз лише одну річ. And this commitment is to attend to your breathing. І прийміть на себе зараз відповідальність звертати увагу на дихання. Повністю так свідомо дихати, усвідомлено. Go ahead and take a nice, full, clean breath. And when you exhale, close your eyes. Зараз зробіть глибокий, приємний вдих, а на видоху заплющіть очі. And recall the commitment to just attend to your breathing. І поверніться до того моменту обіцянки собі, яку ви дали, що ви будете звертати увагу на ваше дихання. Notice the rise and fall of your chest. Відмічайте, як ваша грудна клітка піднімається і опускається.
Notice how the air is cooler when you inhale and warmer when you exhale. Зверніть увагу, що повітря на вдиху, воно прохолодніше, а повітря на видиху, воно тепліше. And keep that commitment to just attend to your breathing. І дотримуйтесь свого зобов'язання, яке ви на себе взяли, просто звертати увагу на дихання. If a thought comes up that takes you away from attending to your breathing, see if you could just notice it. І якщо у вас виникають будь-які думки, які відволікають вас від зосередженості на диханні, просто відмітьте, що так, ці думки прийшли. Imagine that thought is printed out on a poster being carried by people in a parade. І уявіть собі ці думки, надруковані на плакаті, який несуть люди під час параду. Notice that thought as distant from you. І зверніть увагу на цю думку як щось віддалене від вас. Notice that thought as if it were something you could observe. І сприймайте цю думку як щось, на що ви дивитесь зі сторони. And let that parade march on by. І дозвольте цьому параду пройти повз вас. Bring yourself back to attending to your breathing. А ви повертайтесь до повної уваги і зосередженості на диханні. Go ahead and take another slow inhale. А далі знову зробіть повільний вдих. And when you exhale, open your eyes. І на видоху розплющіть очі. I think from an ACT point of view, mindfulness exercises like that help us relate to our thoughts differently. Я думаю, що з точки зору ACT, от такі mindfulness справи, як ми щойно зробили, вони допомагають нам наблизитись до наших думок. It really strengthens our ability to keep a commitment. І такі вправи посилюють, насправді посилюють нашу здатність дотримуватись зобов'язань. As a therapist, I would encourage you to teach mindfulness with the viewpoint on helping people keep a commitment. І з точки зору терапевта я би вам радив, от працюючи в ACT, власне, вчити своїх клієнтів дотримуватися зобов'язань, тобто брати на себе відповідальність. Make the analogy that you're training yourself to pay attention to your breathing, even though there are distracting thoughts. І проведіть таку аналогію, що тут ви також вчитеся весь час тримати увагу на своєму диханні, навіть якщо у вас виникають якісь думки, які відволікають. But then we're going to encourage our patients to make a commitment to do the therapy, even though there are distracting thoughts. А потім також можете заохотити своїх клієнтів взяти на себе зобов'язання, продовжувати терапію, хоча у них все одно будуть виникати якісь відволікаючі думки. I think from a mental health point of view, mindfulness is about teaching people how to stay committed. І мені здається, що взагалі з терапевтичної точки зору mindfulness – це в принципі про власне процес, щоб люди залишались в стані відповідальності, про прийняття зобов'язань. And what we want them to be committed to are behavior change strategies.
І за що ми хочемо, щоб люди стали відповідальними, це за змінення їхніх певних поведінкових ставлень. I think we have to help our patients stay committed to best practices for treatment. От, і тому ми хочемо, щоб наші клієнти залишалися відповідальними за дотримання найкращих терапевтичних практик. So, I mean, I would just read what the slide says. Мгм. От. І з зміною поведінкових стратегій ми хочемо застосовувати певні поведінкові науки, які досить сильно заохочують людину звертатися до дослідження певної літератури для того, щоб знайти найкращі практики для клінічних та субклінічних інтервенцій. I wonder if you're able to access this website. І тут є адреса вебсайту, і мені цікаво, чи зможете ви мати доступ до нього. Because this is a free website that helps you learn about different interventions. Мгм. Тому що це безкоштовний для відвідування вебсайт, на якому є досить багато різних інтервенцій. Is this accessible? А спробуйте хтось, Yeah. чи можна зайти. Валерія каже, що так. So when you go here, it'll take you to this. Тому якщо ви зайдете по цьому посиланню, от це приведе вас сюди. And when you click on something that says disorders, От тут ви можете натиснути на disorders, розлади. it will list all these different types of clinically relevant concerns. І тут вам відкриється цілий список клінічно значимих скарг або проявів. То що там буде? And when you click on treatments, it will show you that there's a lot of treatments that you can do. А далі ви можете натиснути на treatments, це буде терапія, і далі вам відкриється дуже багато різних терапевтичних моментів, які можна застосовувати. And acceptance and commitment therapy is it's part of the list. І терапія прийняття і відповідальності буде частиною цього списку можливих терапевтичних впливів. But there's a lot of therapies that are part of this list. Але також там дуже багато зазначено інших різних терапевтичних модальностей. There's over 80 research-supported psychological treatments. Існує приблизно більше 80 психологічних терапевтичних методів, які підтримані дослідженнями, тобто перевірені, верифіковані. Even though this is an acceptance and commitment therapy training, I say use the other treatments also. Ну і навіть, хоча зараз у нас тренінг по терапії прийняття і відповідальності, але я вам скажу, що інші методи терапії, будь ласка, теж застосовуйте. I think this might be one of the most important parts of today's webinar. Я думаю, що це може стати найважливішою частиною сьогоднішнього вебінару. We're going to use treatments that help our clients with their problems. We're going to use ACT to help them commit to that treatment. Ми будемо використовувати різні терапії для того, щоб допомогти клієнтам справитися з їхніми проблемами. І ми будемо використовувати ACT для того, щоб вони брали на себе зобов'язання виконувати всі ті терапії. So we just talked about each one of these steps. Так, тут знову перераховане визначення ACT, але ми вже обговорили всі ці кроки. This is the brief definition of ACT. Так, це коротке визначення ACT.
То що це, Мгм. This is the long definition of ACT. Це довге визначення act. I just want to point out the bottom half of the sentence. От, але я хочу виділити нижню частину цього довгого визначення. We're going to establish greater psychological flexibility through these steps here. Мгм. Так, в ACT ми будемо прагнути до встановлення, тобто напрацювання у людини більшої психологічної гнучкості, перш за все через прийняття, через розділення, через встановлення трансцендентного сенсу «я», через контакт з теперішнім моментом, через цінності, через вибудовування все більших і більших патернів від змістовних дій, пов'язаних з цими цінностями. Those 6 steps at the bottom of this definition are here on this figure. І в основі цього визначення лежать оці 6 кроків, які ви можете бачити на цьому графіку. So we're going to talk about each one of these 6. І ми поговоримо зараз про кожен з цих 6. We'll start out with acceptance. І почнемо з прийняття. Accepting is actively contacting psychological experiences. Так, прийняття – це активний контакт із психологічними переживаннями. Directly, fully, without defending against them. От, це такий цілеспрямований, повний контакт без намагання захищатися від переживань. While behaving effectively. Також під час цього людина поводиться ефективно. I like this analogy here. Have you ever seen something like this called a Chinese finger cuff? Ага, от, і мені подобається аналогія з цим. Тобто, от є така штучка, це якась китайська іграшка для пальців. In a lot of societies and cultures, we are taught not to allow ourselves to feel certain emotions. Тому що в більшості суспільств ми так виховані, що ми не дозволяємо собі відчувати деякі емоції. Some people call these negative emotions. От, і от дехто називає ці емоції негативними емоціями. But they're just natural emotions, Але це всього-навсього природні емоції, not negative. а не негативні. And then sometimes you find yourself stuck in these kinds of feelings. Але іноді ви побачите, що ви застрягли в цих так званих відчуттях. And you try to avoid them. You try to avoid these feelings that you're having. І ви будете намагатися уникнути цих відчуттів, які вже у вас є. And when you try to avoid it, you get stuck. Але коли ви будете намагатися їх уникати, ви в них і більше застрягатимете. Acceptance is being willing to come in contact with it. А прийняття означає це за власним бажанням, з власної волі ввійти з ними в контакт. It doesn't make this go away, Але воно не змусить їх зникнути. but it gives you wiggle room, I'll start again. It gives you wiggle room to do new things. Але це дасть вам певний простір, можливість рухатись, ворушитись для того, щоб зробити дещо нове. If you accept your emotions instead of trying to avoid them, it gives you opportunities to do new things. Якщо ви приймете ваші емоції замість того, щоб їх уникати, то це дасть вам можливість діяти якось інакше. This is very different than a lot of other psychological approaches. І це дуже сильно відрізняється від багатьох інших психологічних підходів. I think that many
theories teach people to not have their emotions. Мені здається, що більшість теорій вчать людей тому, що не треба мати власні емоції. But usually that makes things worse. Але зазвичай це тільки погіршує стан речей. Think about yourself or people on your caseload. І подумайте зараз про себе або про людей, про яких ви говорили в своїх кейсах, випадках. What do you do or what do your patients do to try to get rid of the way they feel? І що робите ви, або що зазвичай роблять ваші клієнти для того, щоб позбутися отих почуттів, які вони почувають? Some of my patients drink lots of alcohol. Ну, наприклад, дуже багато моїх клієнтів для цього п'ють багато алкоголю. Some of my patients avoid social situations. А дехто з моїх клієнтів уникає певних соціальних Some of my patients wash their hands 100 times a day. ситуацій. Say it please once again. Yeah, some of my Say patients please the last sentence. some of my patients wash their hands 100 times a day. А дехто з моїх клієнтів по 100 раз на день миє руки. So I just mentioned substance abuse, social phobia, and OCD. І так, я зараз згадав про зловживання речовинами, про соціальну фобію і про обсесивно-компульсивний розлад. And my question to you is, what do your patients do to not feel certain feelings? Тому моє питання до вас, а що роблять ваші клієнти для того, щоб не відчувати якісь конкретні почуття? And is that actually the problem? І чи це стає для них проблемою? So can we make this a little interactive? I wonder if anyone has any questions or thoughts about that. Окей. Тому, якщо хтось хоче поділитися, то, мабуть, можете писати в чат або піднімати руку. І також діджей питає, можливо, у вас є якісь питання на зараз, або, можливо, хтось хоче чимось поділитися, якимись думками розміркованими. Можете казати, можете писати в чат. No? Okay, well, maybe someone will write in chat, Oh, because sometimes it's not comfortable for people to speak. yeah, understood. Okay. So accepting is learning how to be willing to have your emotions without trying to get rid of them. І так, прийняття – це про те, щоб навчитися хотіти мати власні емоції без того, щоб намагатися їх позбутися. This is unconventional. І це, в принципі, постійно існуюче. Це те, що невідворотне. There are other parts of psychological flexibility. Accepting is just one. Але в психологічній гнучкості є ще й інші моменти, і прийняття – це лише один із них. The next one is contacting the present moment. І наступний – це контакт з теперішнім моментом, але, Валерія, ви підняли руку? Так, я бачила просто, що у нас була інша учасниця, яка підіймала руку, то якщо ще є запитання у Наталі, то можете знову спробувати. So we had one another raised hand, and if it's still actual, we are waiting for the question. Oh, I just wanted to mention about what my clients are doing. I'm not good in English, but what I usually doing to avoid some unpleasant feelings. Yeah.
So it's almost about trying to distract themselves from some difficult thoughts, feelings, using maybe some sort of YouTube videos on the background or anything else that can distract them. Yeah. А, Yeah, I окей. got it. Yeah. Do you want to interpret for other people, Ola, or? Yes, probably yes. А Наталя хотіла поділитися, що зазвичай її клієнти роблять для того, щоб уникати своїх почуттів. Зазвичай вони використовують те, що може їх відволікати від своїх почуттів, тобто включають якесь відео на Ютубі чи якусь музику для того, щоб воно було постійним фоном для їхнього існування. Natalia, your English was awesome, and I understood everything you said. That was great. Thank you. Yeah. Yeah, so that is going to be a new disorder. I think it's in the DSM-5, social media disorder. Like people are just distracting themselves by the internet an awful lot. І мені здається, що в DSM-5 уже цей стан виділили як певний новий вид розладу. Це розлад соціальних медіа, розлад соцмереж. Тобто це стан, коли людина зловживає, занадто багато використовує соціальних мереж і соціальних медіа для того, щоб відволікатися від своїх думок та почуттів. So I want you to think about your patients. Тому знову, будь ласка, подумайте про своїх клієнтів. And think about also yourself, because this is part of what it's like to be a human. Ну, і також подумайте про себе, тому що це також частина того, як бути людиною. And as we go through this hexagon, think about how it can be a problem. І коли ми будемо рухатися цим шестикутником, то просто думайте про те, які бувають проблеми кожного з цих. How it can be a problem if people aren't doing these things. А які можуть бути проблеми, якщо люди роблять те, про що будемо говорити на кожному куті? How is it a problem when people aren't accepting their own emotions? Тобто, наприклад, яка проблема може виникнути з того, що людина не буде приймати свої власні емоції? And how is it a problem when people are not contacting the present moment? І які проблеми випливають з того, якщо людина не контактує з теперішнім моментом? Now is the only time anybody can do anything. І насправді зараз це єдиний час, коли будь-хто може робити будь-що. Right now. The only time you can do anything. Прямо зараз. Оце єдиний час, коли ви можете щось зробити. But 47% of the day, your thoughts are about there and then. Але 47% дня наші думки зосереджені не тут і тепер, а там і тоді. The only time you can behave is here and now. Хоча єдиний час, коли ви можете щось робити, це тут і тепер. Mindful, it's just that. І практики mindfulness, практики усвідомлення, вони базуються на думці про те, що лише переживання поточного моменту може бути дійсно точним відображенням, що насправді стається і що ми насправді включаємо як цінності в наші дії. I'm inviting you to think about your patients and how they are not contacting the present moment. А зараз, будь ласка, подумайте про своїх клієнтів і про ті моменти, як вони проявляють вам те, що вони не знаходяться в контакті з теперішнім моментом. And when is that a problem? І які проблеми це створює, коли це стає проблемою. PTSD is typically thinking about the past. І ПТСР – це типова ситуація, коли людина весь час думає про минуле. Most anxiety disorders are thinking about the future.
Більшість тривожних розладів пов'язана з тим, що людина думає про майбутнє. ACT wants people to be more in the here and now. А ACT хоче, щоб люди більше були в тут і тепер. Moving forward. Йдемо далі. Values are chosen life directions. Так, цінності. Цінності – це певні обрані нами напрямки життя. They give our lives meaning. Цінності надають значення, сенсу нашому життю. One of the questions we'll ask our clients is, what do you really care about? І одне з питань, які ми задаємо нашим клієнтам, може стати, а що вас дійсно турбує, до чого вам не байдуже? What gives life meaning to you? Що для вас надає сенсу вашому життю? What is vital in your life? Що вам є життєво необхідним для життя? And then we'll encourage them to discuss with us these different domains in their lives. Ну, і тоді можете заохотити клієнтів обговорити з вами оці основні домени життя. Це певні близькі інтимні стосунки, сімейні стосунки, батьківство, соціальні стосунки, робота, освіта та, власне, тренінги, тобто власний ріст, відпочинок, духовність, громадянство, як участь в суспільному житті, також здоров'я та фізичне благополуччя. We might do an exercise that I'm going to encourage you to think about. І зараз, я думаю, що ми пізніше зробимо вправу, коли я вас також заохочу подумати про це. Imagine it's your 80th birthday. А зараз уявіть, що зараз ваш 80-й день народження. When you are reminiscing and remembering, what do you want to be thinking about? І ви сидите, святкуєте і згадуєте, і також думаєте про те, а про що б ви хотіли. If friends and family are there, what do you want to discuss about your life? We okay, Ola? Probably no. So after thinking and reminiscing, was there something more? Can you hear me okay? Yeah, no, yes. So, this exercise is about considering how you want to remember your life. Ну, і ця вправа стосується того, а як саме ви б в кінці життя хотіли згадувати про своє життя прожити. And then in therapy, we'll discuss this in these different areas. А потім в терапії можна про це поговорити, згадуючи оці домени, оці певні. When you're 80 years old, what do you want to reminisce about with respect to your intimate relationships? Наприклад, коли вам буде 80 років, то про що ви хотіли би згадувати з теплими почуттями стосовно інтимних стосунків? When you're talking about your life and how it was well lived, how are you going to discuss it when it comes to family and employment? Коли ви будете обговорювати своє життя, життя хороше прожити, то що б ви хотіли говорити, коли будете розказувати про сімейні стосунки та про роботу? So we want to discuss this kind of thing with our clients to help keep them motivated. Тому ми можемо це обговорити з клієнтами для того, щоб підтримати їхню мотивацію. Motivated to stay committed to the treatment plan.
щоб підтримувати їхню мотивацію, залишатися відданими плану терапії, тобто відповідально слідувати складеному плану терапії. Cool. I see a hand raised. Олександр, ви підняли руку. Так, дякую, діджею, за вступ до гексафлексу. Да? Ось, і знаєте, я хочу трошки принести, може, контекст нашого життя, тобто українці, те, що зараз відбувається у нас в країні, тобто відбувається війна, йде, є багато біженців, і мені цікаво, і військові комбатанти, ветерани, як це, ось з вашої думки, да, ось це можна переломити, да, і подивитися в контексті війни. Тобто, все-таки, як це є контекстуальна наука, і я пропоную, ось, якщо можна, більше ось на це звернути увагу з вашого боку, як ви це вбачаєте, тому що я знаю, що ви працюєте з ветеранами. Дякую. So thank you very much, DJ, for this introduction into Gexaflex, but I would like to ask you, how could we a bit more apply the theory to the context of our nowadays lives? Because we have a lot of refugees, a lot of inner displaced people, also a lot of war veterans. So how can we apply these to those kinds of citizens? And we know that ACT is a conceptual, contextual science, and I know that you have been working with veterans. So could you please speak a bit more about these categories? I mean, Okay. veterans. Why don't I do this? I'll answer that question. Let me round this out. Let me just wrap up this part, and then I'll answer that. Добре, зараз я тоді, з вашого дозволу, закінчу ту частину, що я зараз хотів розказати, а потім трошки зупинюсь на вашому питанні. I don't know everybody's background in the audience. Я просто не знаю, який бекграунд є у тих, хто зараз присутній у нас з наших слухачів. But Alexander, this directly answers your question. Але зараз, Олександр, те, про що будемо зараз говорити, це і буде пряма відповідь на ваше питання. This part of the hexagon is specific to working with people who are suffering. І от наступна частина цього шестикутника – це, власне, буде про роботу з людьми, які страждають. I want to strongly highlight that the committed action piece is what the client is going to do in therapy. От, і я хочу дуже сильно наголосити, що ця частина, тобто змістовні дії – це частина процесу, що клієнт має робити, що він збирається робити далі. About 20 minutes ago, we talked about different types of therapies that are out there. І десь хвилин 20 тому ми говорили про те, що існує багато інших різних видів терапії. And this is what the person engages in for committed action. І оце саме те, що буде заохочувати людину залучатися до змістовних дій. So, give me a sec. This right here, prolonged exposure for post-traumatic stress disorder. Бачите, тут є метод подовженої експозиції для посттравматичних стресових розладів. When you go to this website and you find them discussing prolonged exposure for post-traumatic stress disorder, that becomes the committed action. От, і якщо ви підете на цей сайт і тут подивитесь цей розділ, де говориться, де обговорюється метод пролонгованої експозиції під час посттравматичних стресових розладів, то оце і буде для ваших клієнтів певними змістовними діями, які вони повинні виконувати. And prolonged exposure, it depends upon what the client is actually dealing with, but you present them with the stimulus events that elicit their anxiety. От, і метод пролонгованої експозиції – це ж, власне, про те, з чим зараз, на даний момент,
клієнт намагається справитись, але ви їх вислуховуєте і намагаєтеся стимулювати їх, ніби підійти ближче до того, що їх тривожить. So you encourage people to engage in the overt behavior of doing exposure therapy. Тобто під час експозиційної терапії ви заохочуєте людей до зовнішньої поведінки. So you create an empirically supported treatment from that Division 12 website. От ви створюєте певно емпірично підтриманий план терапії відповідно до розділу, який ви знайдете на тому сайті. And then you establish measurable responses. How long can they stay in the prolonged exposure might be a good idea. От, і також далі ви встановлюєте певні вимірювальні відповіді та реакції. Тобто встановлюєте такі реакції, які ви можете виміряти. Тобто як ви будете вимірювати? Наприклад, ви можете вимірювати час, наскільки вони можуть перебувати в експозиції. So just keep that in mind as we move forward. I just want to finish the hexagon and then I'll move into a tool. От, тобто майте це на увазі, коли будете працювати, а я хочу далі пройтись по цьому шестикутнику і закінчити, власне, його, а потім перейдемо до інструментів. Perspective taking is having a new viewpoint on yourself. І так, перспектива, отримання перспективи. Отримання перспективи – це є новий погляд на себе з нової точки зору. If I'm thinking about somebody with post-traumatic stress disorder issues, I conceptualize with this. І коли я думаю про людину з посттравматичним стресовим розладом, то я завжди це концептуалізую з оцим. In ACT, there's 3 senses of the self. В ACT у нас є 3 стани «я», 3 відчуття свого «я». The self is content. Це «я», яке спостерігає. That's when you say I am and you follow it with nouns and adjectives. Це коли ви кажете «я», а далі даєте різні іменники та прикметники. І, мабуть, це «я» самоусвідомлення. The next one is the self as process. Далі «я» як процес. That's when you say I am and you follow it up with verbs. Коли ви кажете «я», а далі додаєте дієслова. And the last one is the self as context. І останнє це... Дякую. От, і останнє це «я» як самоусвідомлення. Тобто перше «я» як вміст, «я» як процес і «я» як самоусвідомлення. And it's when you say I am and you follow it with a period. Тобто, коли ви кажете «я», і далі ви уточнюєте про певний період часу. It's coming into contact with your own existence. От, це про контакт з вашим існуванням. And then finally, there's one more to go through, and it's diffusing. От, і останнє, про що я хотів би поговорити, це про відокремлення. And diffusing is when you have a new relationship with your thoughts. І відокремлення – це коли ви вступаєте в нові стосунки з вашими думками. So we went through each one of these 6. І так, ми розглянули кожну з цих 6. And at the core of it is psychological flexibility. От, і центром цього всього, ядром цього процесу є психологічна гнучкість. And this might be the new part of the training for folks who know ACT. От. Ну, і, в принципі, це може стати частиною вже нашого наступного тренінгу по ACT. For our patients, we changed everything. От. Для людини тут змінюється все. So instead of calling it psychological flexibility, we call it mindful action. От. Тому замість того, щоб називати це психологічна гнучкість, ми можемо називати це
усвідомлені дії. So that's the old way, and this is the new way. Тобто психологічна гнучкість – це був типу по-старому, а по-новому – це усвідомлені дії. So these components on this new hexagon are on this worksheet right here. І, в принципі, всі компоненти цього гексафлекса ви можете розглянути в цьому робочому листку. This worksheet is in the book, Finding Your Why and Finding Your Way. В принципі, цей робочий листок є в моїй книзі, знаходячи свої чому і знаходячи свої шляхи. The tool is called the Mindful Action Plan. І цей інструмент називається план усвідомлених дій. Yeah, we describe the whole entire thing in the book. Бачите, тут в книзі все чітко розписано. So I use this with veterans. І це я, в принципі, застосовував у роботі з ветеранами. This is actually part of a training that we give injured veterans with PTSD. І, власне, це є частиною тренінгу, який ми проводили для поранених ветеранів, які мають ПТСР. Before I go into what we do, what is already a treatment that you folks might use for PTSD? І, в принципі, те, про що ми говорили, ви вже можете використовувати для людей з ПТСР. Do you already use exposure? Скажіть, будь ласка, чи ви застосовуєте експозиційну терапію? David? Так, застосовую, і я часто можу комбінувати пролонговану експозицію з терапією прийняття зобов'язання. Коли я працював з військовими, то я використовував саме терапію прийняття і зобов'язання з комбінації з пролонгованою експозицією. І це було дуже ефективно, насправді, тому що терапія прийняття і зобов'язання, вона додавала можливостей просто, знаєте, жити на основі цінностей, розуміти, чому людина має проходити через ці всі жахи знову і знову. Так. Дякую. Well, yes, and I apply and I use quite often prolonged exposure therapy in combination with ACT, and actually working with the military veterans, I was using ACT in a combination of prolonged exposure therapy, and it was really effective. Because the ACT was showing like the basic values, so why a person should live through all those things, through all those issues he is living through now. Okay, well, good. So the ACT approach to PTSD would be something along the lines of exactly what David said. I'd like to make our time valuable. I didn't know what you already knew before coming in. What should I do? І, в принципі, так, застосування ACT саме при ПТСР відбувається приблизно так, як щойно розказав Давід, але я хотів би, щоб наша зустріч була досить для всіх корисною і цінною, але я не знаю, що ви вже знаєте до початку цього тренінгу, то що мені робити? Про що говорити? Так, Валерія. Most of us know the basis of it, so maybe it would be great if we could talk about some tools or something like that, or try to make it more relevant to really traumatic experience or
how working with PTSD or something like that, Okay. if there is such opportunity. Yeah. So when I use the mindful action plan with my veterans, I'll tell you how we do that. Так, коли я застосовую в роботі з ветеранами цей план усвідомлених дій, ну, зараз розкажу, як саме я це роблю. When I'm working with my veterans, we try to figure out what are the new things they're going to do with their lives. І коли ми працюємо з ветеранами, то зазвичай ми, перш за все, зосереджуємося на тому, що нового, що ще вони повинні робити в житті. So after discussing with our clients what they'd like to change, we discuss them doing that. От. Тобто після того, як ми обговорюємо з клієнтами, що саме вони хотіли би змінити, ми обговорюємо, що вони можуть для цього зробити. We write down this, I'll start over. The person with PTSD is going to make a commitment to do something new with their life. Тобто людина з ПТСР, вона повинна взяти на себе певну відповідальність, щось робити зі своїм життям. Maybe after returning and having an injury, maybe they don't go shopping with their family. Ну, наприклад, можливо, після повернення додому, після поранення, вони перестали ходити з родиною на закупи, They're too nervous. бо їх це занадто сильно нервує. They don't like being around other people. Бо вони не люблять, щоб навколо них було багато людей. So we talk to them about their values and what do they find really important in their lives. Тоді ми починаємо з ними говорити про цінності і про те, що для них є в житті дійсно важливим. And if you really care about a certain way of living your life, Ну, якщо ви дійсно хочете, вам не байдуже, як саме пройде ваше життя, how would we know that you care about it? то як нам дізнатися, що вам дійсно це не байдуже, що ви дійсно про це думаєте. And then we create a to-do list. І саме для цього ми і створюємо список того, що треба зробити. What are you going to do today or this week? Що ви будете робити сьогодні, або що ви будете робити протягом цього тижня. And then we put together a to-do list there. І ми тоді разом з ними сідаємо і пишемо цей список. Part of the to-do list might be the exposure exercises. І частина з цього списку, що треба робити, можуть бути вправи на експозицію. And that is on the mindful action plan. The doing part is the committed action part. Якщо брати вже конкретно до того гексафлексу, то оця частина, що робити, вона відноситься до частини змістовних дій. So that's doing. Тобто це виконання, що робити. This is a diagram about acceptance and commitment therapy and committed action. І це є діаграма, яка стосується терапії прийняття і відповідальності та змістовних дій. The committed action are these things. І змістовні дії – це оце все. Певна поведінкова активація, експозиційна терапія, певне наповнення певними речами, далі систематична десенситизація, прикладний аналіз поведінки, повернення до інших звичок, тренінги соціальних навичок, рольові ігри,
певні системні рівні, тренінг по щепленню від стресу, також запобігання експозиції та відповіді, далі тренінги по управлінню для батьків, тобто по керуванню своїм батьківством, далі тренінг по менеджменту з контингенту, далі домашні завдання по певним поведінкам, далі ще прикладна релаксація і далі ще певне спрямування на опанування певних нових навичок та багато іншого. So the treatment plan steps go in this section of the worksheet. Тому всі кроки по виконанню нашого плану терапії, вони заповнюються, власне, в цій частині робочого листа. And then we'll add this part to it. І далі ми додаємо ще цю частину. The bottom part says designing success with performance management. І сама нижня частина цього листа – це якби як ми уявляємо собі успіх після того, як ми правильно зосередимось на виконанні всього. And then we generally use this bottom part for behavior therapy. Але оцю нижню частину листа ми зазвичай застосовуємо для поведінкової терапії. We discuss what antecedents would be important in the treatment. Ми, перш за все, обговорюємо, які саме досягнення, що саме в терапії буде вважатись важливим. And we discuss what consequences we can use Також, які наслідки ми можемо використати to reinforce change. для того, щоб посилити зміни, які нам треба. That's the doing aspect of the mindful action plan. Це все відноситься до аспекту виконання, що робити цього плану усвідомлених дій. But that's only one of 6 parts of the mindful action plan. Але, в принципі, це лише одна частина із 6 плану усвідомлених дій. The next is what I care about. Наступне – це, що мені не байдуже. And what I care about is another portion of the worksheet. Так, оця частина, про що я переживаю, про що турбуюсь, це ще одна частина цього робочого листа. Lots of people use to-do lists. І дуже багато людей використовують цей лист, список, що треба робити. But I don't think people use why I am doing this lists. Але я не думаю, що хтось використовує список, чому я це роблю. Just think about how helpful it would be Але тільки задумайтесь, як би це було корисно, if people could write out why they're doing it in addition to the things that they're doing. якби було корисно, якби люди ще написали, чому вони це роблять, біля кожної речі, яку вони напишуть, що вони роблять. Basically, the question is, I'm going to do this exposure exercise because of these things that I care about. Ну, наприклад, це основний мотив, що це має звучати так, що я виконую ці вправи експозиційні, тому що мені це не байдуже, я про це дійсно переживаю. Why do your patients want to go through exposure therapy? Чому ваші клієнти хочуть пройти експозиційну терапію? Олександр? Діджей, є питання з приводу формулювання, да? Тобто я так думаю, що Ольга правильно перекладає, тобто питання чому, а якщо трошки інший контекст, заради чого? So there is a question about the definition. So you're asking why, and could we ask what for? Yeah. Yeah, what for? Да, можна і так, заради чого.
What are you doing this for? Ну, так заради чого ти це робиш? Ну, я маю на увазі, зразу виникає поведінкова активація. Тобто, в цьому сенсі, да, тобто людина вже якось націлюється на дію. So I mean that in this case, there will be immediately behavioral activation started, and the person will immediately aim the meaning of the actions. Yeah, without a question. Да, так, і це буде без додаткових питань. We could talk about behavioral activation. I'll start over. We could talk about behavioral activation as being these two components on the map. Да, в принципі, ми можемо обговорити про те, як поведінкова активація може стати компонентом цих двох частин цього плану усвідомлених дій. Давід, ви піднімали руку? Yeah, behavioral activation asks what people care about. От поведінкова активація в нас зазвичай також питає, про що люди дійсно турбуються, що їм не байдуже. And then does activity monitoring and scheduling. От. І далі це вже перетворюється в активність по моніторуванню, тобто відслідковуванню і плануванню, складанню різних розкладів. So it says right here, От. Тобто все describe. пишемо тут. Тут, де є строчка «Особисті цінності», опишіть вашу мотивацію, що вас мотивує включатися в певні дії, обрані вами, і чому ви ставите саме такі цілі для їх оптимального виконання. Давід, вам ще актуально спитати, сказати? Поки ні. Я хотів запитати з приводу також, це більше до doing, з приводу поведінкової, тої ж, з приводу експозицій до травматичних спогадів, як саме діджей проводить. Можливо, є певна, як в Раса Харріса, нова школа, там експозиції і так далі, типу, що ми дивимося через трифлекс, саме те, наскільки ми даємо місце цим відчуттям, наскільки ми в контакті з моменті, і наскільки ми можемо управляти своїм тілом. І це один із варіантів того, як ми можемо відслідковувати, що людина справляється зі своїми травматичними спогадами. І мені цікаво, чи ми можемо використовувати просто стару школу пролонгованої експозиції, коли ми дивимося, чи знижуються бали, чи використовувати саме те в акті краще, чи немає великої різниці? So we have a question from David about the part of doing. So talking about the exposure to traumatic memories. So how do you use it? Like in practical work, do you have any like tips, anything you can share? So, maybe is it like with Ras Harris when we are using it through reflex and we are thinking we are giving space to all the feelings and about how much the person is connected to the moment and also how much the person can manage his body. So this is how we can see how the person is able to cope with what he's trying to deal with, or what is better to, or could we maybe use this like old school of exposure and just observe how the scale, the points will just decrease. So what is better to use within ACT, and maybe you can give some practical tools about it. Yep. I wouldn't do the old school approach. Ну, підхід за старою школою я би не використовував. I wouldn't use the subjective units of distress scale. І тут я би не використовував ці одиниці суб'єктивного занепокоєння. What I'd like to do with the exposure is the next step on the slides. А як би я використовував експозицію, то це я вам розкажу на наступних своїх слайдах.
I like this next analogy to answer David's question. Тому що ті наступні аналогії, які в мене є, мені здається, що вони добре підходять до відповіді на питання Давіда. I do this with my patients. І я саме так працюю зі своїми клієнтами. Everybody has two scales, obvious. No, excuse me, let me start over, okay? Окей. Everyone has two scales available to them. У кожного є двоє навичок, два типи навичок. This is the feeling scale that you can see really easy. Шкала, дві шкали. Значить, одна це є шкала почуттів, і вона досить доступна, і за нею досить легко спостерігати. От вона така широка. How anxious are you feeling? Можете спитати там, наскільки тривожно ви зараз почуваєтесь. Low or high? Це низький рівень тривоги або високий. This is typical and it's part of our culture. People ask, how are you feeling all the time? В принципі, це досить типове запитання, і це досить типове для нашої культури, тому що ми дуже часто, ми весь час запитуємо один одного, як ти себе почуваєш. This scale is obvious. Тобто це шкала, яка ніби є обов'язкова для нас. Watch. On a scale of 1 to 10, how anxious do you feel right now? Але можна сказати, наскільки тривожно ти зараз почуваєшся за шкалою від 1 до 10. Everybody can give me an answer to that, right? В принципі, кожен може мені відповісти, правда ж? But there are two scales. There are two. Але тут насправді є дві шкали. The other scale is over here. Ще одна шкала є у нас ось тут. The willingness scale. Це шкала бажання. Feeling scale is right in front. Спереду у нас шкала почуттів. Willingness scale is over to the side. А десь там збоку у нас шкала ніби власної волі. It's not as obvious. Вона не дуже обов'язкова. But when your willingness to feel the way you feel is low, І коли ваша власна воля відчувається як низький рівень її відчуття, your anxiety scale is very likely to be high. то швидше за все ваша тривога буде відчуватися на досить високому рівні. But what happens if you increase your willingness to feel this way? What do you think happens? Так, а як думаєте, що відбудеться, якщо ви піднімете до вищого рівня вашу волю, власне, відчуття власної волі? Patients sometimes say, I hope it goes down. Іноді клієнти кажуть, що дуже сподіваюся, що тоді знизиться тривога. But that's not it. No. Але так не буде. You're just more willing to have it. This can move around. You're just willing to have it. І вона просто буде, тривога, вона собі буде рухатись по шкалі вверх-вниз, але просто це буде те, що ви дійсно ніби хочете мати. Тобто це буде відбуватись з вашої власної волі. What we're working on is not making this go down, but rather making this one go up. І ми працюємо не над тим, щоб знизити цю передню шкалу, цю тривогу, а ми більше працюємо над тим, щоб підняти власну волю, тобто ту бокову шкалу. Because if you have high willingness, it doesn't matter where this one is. Тому що якщо у вас велика воля, власна воля, бажання щось робити, то тоді вам уже без різниці, на якому рівні у вас тривога. I'm not trying to make the feeling scale go down. I'm trying to make the willingness scale go up. Тобто я не намагаюся знизити відчуття за шкалою відчуттів, я намагаюся підняти відчуття по шкалі волі. Бажання. That's what accepting is about, and that's what we defined it in here in the map. В принципі, це те, про що нам говорить прийняття, і це те, що ви можете знайти в цьому плані усвідомлених дій. Was that helpful? Ви отримали Yeah. відповідь на це питання? Yeah, it's helpful. So
we use these two scales, and when we have this exposure, yeah, and it's like new school. Yeah, because I think, David, old school is you want to make this go down. Yeah. But the exposure is more of a willingness to have the way you feel. Thanks. I hope that's helpful. Very. Так, тобто у нас є дві шкали, і коли ми використовуємо експозицію за новою, ну ніби за старою школою, то ми би намагалися знизити цю першу шкалу, але за старою школою ми намагаємося підняти ту другу шкалу бажання, тобто підняти відчуття власної волі стосовно того, що ми маємо відчувати. I'm just going to round this out. I'm just going to finish this and then we can do Q&A. So there's accepting, but then there's noticing. Так, далі в нас іде прийняття, за прийняттям у нас іде ніби спостереження, відмічання. And that takes the place of diffusion. От, і далі вже настає місце для відділення, відокремлення. So noticing is this. От, тобто отут на цьому місці у нас спостереження, відмічання. And obviously this tool is in English, so but it is something that we hand out to our patients. От, в принципі, тут інструкція у нас англійською, але, ну, в принципі, це те, що зазвичай ми і кажемо клієнтам. От, тобто... There's two more left. Instead of self as context, we say I am. От, і далі також замість того, щоб вживати самоусвідомлення, ми говоримо «я є», тобто хто ким. And obviously this is still part of the paperwork. Ну, і це також є частиною цього документу. And then the top part is here now. І верхня частина, найвища, це тут і тепер. And I work with the military, and sometimes they don't like the term mindfulness. І я працювала з військовими, іноді їм не подобається слово mindfulness, усвідомлення. So we just call it situational awareness. Тоді ми це називаємо ситуаційне усвідомлення. That's actually a military term in the United States. В принципі, це є один з військових термінів в Сполучених Штатах. And it almost means the same thing as mindfulness. Але воно означає приблизно те саме, що і, власне, mindfulness. And so this is another part of the worksheet that reminds people what that skill is all about. От, ну, і це також є ще одна частина нашого робочого листа, яка нагадує людям про те, що, власне, це таке, про що йдеться. So I think this next few minutes might make everything we talked about today come together. Добре, і я думаю, що наступні кілька хвилин допоможуть вам розкласти по поличкам все, про що ми сьогодні говорили. We talked about these 6 different skills. Ми з вами говорили про ці 6 різних навичок. They're all related to each other. І всі вони певним чином відносяться один до одного, мають певне відношення. I'm about to change the form of the hexagon. От, але зараз я збираюся змінити форму цього гексафлекса. This makes it easier to read. От, і так вам буде легше це читати. This might be more impactful from an English point of view. I don't know how it translates.
Мені здається, що саме так, в такій послідовності, з точки зору англійської мови, воно виглядає так більш сильно. Не знаю, як буде в перекладі. The person says, with all these skills, Тобто, коли людина, маючи всі ці навички, говорить. I am here now, accepting the Yeah. way I feel, noticing my thoughts while doing what I care about. Тобто людина каже, я є тим, ким я є тут і тепер, приймаючи все, що відбувається, відмічаючи все, що відбувається, і роблячи те, що мені дійсно не байдуже. That's what mindful action is all about. І, в принципі, це те, що ми називаємо усвідомлені дії. Mindful action is a less scientific term for psychological flexibility. І усвідомлені дії – це такий менш науковий термін, щоб назвати змістовні дії. This phrase right here is a way of talking about psychological flexibility. І те, що тут написано, це, в принципі, одна з фраз, якою можна описати психологічну гнучкість. Imagine your client really living this as a true attitude in their life. І уявіть собі, як ваш клієнт буде жити, маючи саме оцю фразу, як девіз їхнього ставлення до життя. So Що я тут і тепер. my email address is right there. Тут ви можете побачити мою електронну адресу. And I'll send you the materials from the digital toolbox if you want. І якщо хочете, я вам надішлю матеріали з моєї віртуальної коробки з інструментами. Obviously, everything I have there is in English. Але все, що в мене там є, воно все англійською мовою. So what kinds of questions might you have? I'll try to answer them. Добре, тоді зараз, які маєте питання, постараюсь відповісти на всі. Валерія? Хочу запитати, часто зіштовхуюся у роботі з тим, що клієнтам дуже важко визначати їх цінності. І оці всі питання, типу, якою людиною ви б хотіли бути, або якою людиною ви хотіли бути в якомусь певному контексті, також я часто чую відповідь «я не знаю». І помічаю, що інколи в такому дуже сильно пригніченому стані важко людям відповідати на ці питання або в стані депресії. Хотіла запитати, що ви робите в таких випадках, що можна робити, на що ще можна звернути увагу, як підійти до цінностей іншим якимось шляхом. Дякую. So quite often in my work with patients, I noticed that it's hard for them to define their values. And all those questions about what kind of person would you like to be or what kind of person would you like to be in some context, mostly they give the answers, I don't know. And I noticed that it's very hard for them to answer such questions when they are in a kind of oppressed states or when they have depression. So what are you doing in such cases? What else could we do? What are the other ways we could address the values? Yeah, that's a great question. I have an intervention that I like to talk about with that particular issue. Дякую за питання, воно таке досить цікаве, і в мене є конкретна інтервенція, яку я виконую, коли стикаюсь з тим, про що ви говорите. This might sound strange. Так звучить трошки дивно. But what I like to explore is what did the person do already that day? Але я дуже люблю подосліджувати, а що саме людина робила от в той день, коли ви говорите, коли ви спілкуєтесь. What I mean to say is ask your client, what are the things that they did that day, that week, that wasn't instantly gratifying? Маю на увазі, що от просто розпитайте клієнта, що клієнт робив в той день, коли ви спілкуєтесь, що клієнт робив той тиждень,
тобто що він робив, що не отримало якоїсь такої великої вдячності від інших. So what I mean by that is, did they do things that were difficult and didn't get immediately reinforced? Тут я маю на увазі дізнатися, чи роблять вони щось, що їм складно, без отримання тут же ж моментально якогось для себе посилення, підтримки. And then what I like to do is back up throughout their day all of the things that they did that didn't actually lead to something that was immediately good for them. And then I say, oh, you must do that stuff because you care about other things. Тобто в процесі цього ви проходитесь через весь день, який вже прожив клієнт до цього, і ви стараєтесь концентруватися на тих моментах, коли клієнт щось зробив, але це не призвело його до отримання чогось хорошого відразу по закінченню цієї дії. І тоді, визначаючи ці дії, ви можете сказати, оце ви зробили, тому що вам не байдуже до чогось іншого, ви турбувались про щось інше. I understand that might be a strange intervention, but I think the point of that is to find out, what are people doing throughout the day that doesn't give them a good feeling or happiness, but they do it anyway and they do it reliably. It must be related to their own personal values. В принципі, ця інтервенція виглядає як досить така дивна, але основне, що ми тут робимо, це ми намагаємося знайти ті речі, які люди роблять щодня, ті, які не дають їм тут же ж по закінченню речі виконання якихось певних хороших відчуттів, не ведуть до якогось сіюмоментного щастя, але людина все одно робить ці речі і робить їх надійно, робить їх якісно. І от тоді оці речі, вони так чи інакше будуть пов'язані з цінностями цієї людини. Because I have another webinar starting pretty soon, I have to wrap up in a little bit, but David looks like he has a question, so I want to make sure I get to it. В принципі, у нас скоро буде ще один вебінар, де ми будемо про це говорити трошки більше, але я бачив, що Давід мав питання, і що Олександр має питання. У мене питання буквально коротке. Да? Тобто, цікавить думка діджея з приводу того, що зараз фахівці розглядають такий елемент, як self-compassion або самоспівчуття в контексті екту. Да? І навіть додають цей елемент до гексагону. Тобто, що він думає з приводу цього? So what is the opinion about that? Last time a lot of specialists are adding self-compassion component to this hexagon, and so what's the opinion about self-compassion in the ACT modality? Yeah, I mean, I think we can interpret different parts of the hexagon as self-compassion. I don't think it's an added thing, like it's not a seventh part to the model. I think self-compassion is figuring out what you want to do with your life, values, what's really important to you, and highlighting something like, hey, I want to make my life about creating art and interacting with my family. Я, в принципі, думаю, що цей момент самоспівчуття, він присутній в інших певних частинах гексагону, тому я б не сказав, що це є щось, ніби що ми додаємо сьомим кутом до цього ж трикутника. Це присутнє в інших його частинах, і це пов'язано з цінностями людини. Наприклад, це про те, що людина щиро думає, а що я би хотів робити в своєму житті, а що дійсно є моїми цінностями. Наприклад, я дійсно хочу створити щось важливе, я хочу проводити багато часу з моєю сім'єю. I love the question. I was about to go on a rant. Мені дуже сподобалось ваше питання. Я, в принципі, хотів би більше про нього поговорити. I didn't want to make it too difficult for all to remember everything I was going to say. Але боюсь, щоб я не дуже складно говорив для всіх інших учасників.
but I think the whole hexagon is self-compassion. I mean, I can I- just interpret everything related to self-compassion. Але мені здається, що цей гексагон, він весь сам по собі є самоспівчуття, тому що всі його частини так чи інакше, але торкаються самоспівчуття. But if anybody has any questions and you're interested in getting resources, feel free to write me an email there, and I'll try my best to get back to you. Мгм. І David still has a question. Do you have a minute to answer it? Мгм. От, і якщо у вас є якісь питання до мене особисті, чи якщо ви хочете отримати щось з моїх ресурсів, то, будь ласка, пишіть на мою електронну адресу, звертайтесь, і я вам залюбки відповім і все надішлю. Ми можемо зібрати питання, да, тобто до наступного вебінару, ось, і далі надати, тобто, діджею, да, і можливість буде, да, ось проговорити, отримати відповіді на вебінари, які буде вже в квітні місяці. Actually, we can collect all our questions and send you before our next webinar in April, so you will be ready to answer all them. Okay. Yeah, and please guide me so this way this is worthwhile to you. I didn't know what everybody already knew or what you would like to learn. So if you write a document with questions, let me know what you want for next time. Дуже дякую, буду вдячний, тому що для мене буде цінно, якщо ви напишете, що саме вам цікаво, бо я не знаю, що вам цікаво, і не знаю, що ви вже знаєте. Тому, якщо ви підготуєте певний список питань до наступного вебінару, то мені буде легше підготуватися. Thank you, folks, until we meet again. Дякуємо вам, діджеї, за час, який ви приділили. Нам дуже важливо було з вами побути і те, що розказали про свою книжку і про mindful action, тобто усвідомлені дії. Thank you, DJ, very much for being with us. It was really important for us to be here with you and also to hear all the information you are given and also to hear about your book. And thank you for sharing with us this information about mindfulness action plan. Happy to do it. All right. Thanks, folks. Я був радий бути з вами і дякую всім. До побачення. Bye now. Take care. Бережіть себе.